Водійські права і техпаспорт в смартфоні. Вже з листопада керманичі автівок створюють і використовують електронні водійські посвідчення та технічну документацію на автотранспортний засіб через мобільний додаток. 23 жовтня 2019 року Кабінетом міністрів України прийнята постанова за номером 956 про реалізацію експериментального проєкту щодо застосування електронного посвідчення водія та електронного свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, яка вступила в силу, набрала чинності 29 листопада 2019 року. Відтепер в разі зупинки транспортного засобу поліцейськими водій може не пред'являти пластикового посвідчення. До слова, останнє продовжує залишатися чинним, а скористатися – його електронним відповідником. Нововведення керманичі автівок сприйняли з позитивом. Не ввозять документи лишні з собою, не переживай, що можна загубити. Все в електронному виді подивитися. Це зручно. Отримати електронне посвідчення водія та техпаспорт буде дуже просто, зауважують представники сервісного центру. Все це можна зробити, навіть не виходячи з дому. Для того, щоб отримати посвідчення водія в електронному виді, він надає форму медичного довідку, форму 0866, заяву, і можна отримати посвідчення водія електронне в разі його втрати, якщо воно зіпсовано, і в разі викрадення. В оформленні електронного витягу з реєстру є тільки один нюанс. Аби згенерувати електронне посвідчення водія, в базах даних має бути електронне відцифроване зображення обличчя власника авто. Серед обов'язкових умов і дотримання встановлених правил для водіїв. Відмовити ми можемо тільки у видачі посвідчення, тільки в тому випадку, якщо там якісь є передбачені законодавством пріоритети, якщо є людина десь порушила правила дорожнього руху, або ж вона на неї накладена якесь адміністративне стягнення, не сплачений штраф, або ж ДВС, є інформація про те, що людина не може зробити і отримати посвідчення водія. Користування ж електронним посвідченням – справа добровільна. Нові документи будуть чинними лише в Україні.